Усіх святкові і щасливі лиці, і радісно стурбовані серця. Сьогодні свято зустріч урочисте, і рідна школа наша всіх зустрічає. Ювілей школи відзначили у справжньому родинному колі. Адже кожен присутній у залі віддає частинку себе цій школі. Не буває великих шкіл, маленьких шкіл. Є школа рідня. І дуже... І дуже приємно, що в школі відчувається настільки сімейна, доброзичлива обстановка така. За 75 років у школі утвердились традиції військово-патріотичного виховання та співпраці із військовим інститутом імені Корольова. Я хочу побажати цій школі багато гарних учнів, багато гарних випускників, які прославлять її у всіх усюдах, щоб вона гриміла самими гарними справами і в Україні, і за її межами в усьому світі. Зміни у суспільній свідомості якнайкраще відчувають саме діти. І учні 35-ї школи яскравий тому приклад. Воно вже змінюється, вже діти ходять і не тільки на концерти, але й бувають, багато вже дітей почали ходити в українських цих вишиванках на уроки. У такий тяжкий час для країни колектив школи розуміє необхідність виховання молодого покоління патріотами. Тому освітяни прагнуть перетворити школу на козацький ліцей. І найближчим часом, я щиро сподіваюся і хочу, нехай от як сьогодні в холі будинку культури, в холі вашого навчального закладу, в вестибюлі пролунає на всю потужність козацький марш. А при вході в навчальний заклад з'явиться невеличка табличка, де буде написано «Козацький ліцей імені Богдана Хмельницького». Ви того заслужили зі святом! Привітати колектив школи із ювілеєм прийшли не лише посадовці, а й сотні випускників школи. Впевнена в тому, що моя дитина знаходиться під зором всіх вчителів, неї гарно навчать, і вона дійсно отримує гарне навчання і гарну освіту в цій школі. Директор закладу подякувала за дипломи, подяки та нагороди вчителям школи, які вручали гості. За те, що ви все відмітили сьогодні, те добре і те гарне, що робить наш педагогічний колектив.